Корма згодала, ти ж нор, Лега. Що я би що зробить? Крам ти не говориш і так. Це не важно, це не важно. Болі для кура. Ти, слушай. Годи, на вир-брда. Борба мерда. Мерда, раси. Бай, тихая пук, альван. Йоха, сам залишав. Ти си зігр пожигалець, па се за Швіцу фул. Ти си бакура за мене. Там то су различні, па тут обліки, великості. Опростите, ви сте бедак. Єбі га вас, Сърбя, ние више кошто била. Попу си га нало, пургеру. Дойди, пургеру. Єбем те уста, шкрбава. Че биде болі, че видимо, що буде. Де ти па телефони веш, а бринете, ела?